Ти ж будете місто дерибанити. Ти йди в армію служи. Інвалід. Це у нас поведінка депутата органу місцевого самоврядування. Поміняємося. Його звати, по-моєму, це був Кислов. Це заступник воєнкома Приморського, а є нам зробає аплодисменти. Так зустрічають корупціонера в Одесі. Одеські депутати, стоячи під аплодисменти. Труханова в відставку! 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 Труханова в відставку!